Підозрюваному у вбивстві прикордонника на Закарпатті продовжили термін тримання під вартою. Учора, 6 травня, в Тячівському районному суді відбулося чергове слухання справи щодо вбивства прикордонника Вадима Березенського. Суд розглянув аудіодокази, зокрема записи телефонних розмов контрабандиста, після скоєння ним смертельного начальника відділу прикордонної служби ділове. У перемовинах зі своїми спільниками підозрюваний фактично зізнався у скоєному ним злочині, зокрема повідомивши, що він переїхав прикордонника автівкою. Далі – уривок аудіодоказу. Машину я переїхав пограничник. Ну, все, більше ти нічого по телефону не кажу, Ігор. Ну, позвони тому. Ну, добре, дзвоню зараз. Я обійшов рішати щось. Це вже сьоме слухання новим суддівським складом після перенесення розгляду справи із Рахівського районного суду. У вересні 2020 року справу розпочали розглядати заново. За 8 місяців суд 5 разів збирався для продовження терміну тримання під вартою підозрюваного у вбивстві і лише 2 рази, аби розглянути докази у справі. Учора суд продовжив термін тримання затриманого під вартою до 4 липня цього року. Наступне засідання, на якому, можливо, будуть заслухані свідки наїзду на офіцера-прикордонника, заплановане на 16 червня. Нагадаємо, з ухвали вбивство начальника відділу прикордонної служби ділове сталося ще в листопаді 2018 року. Тоді прикордонники затримали порушника кордону зі значною сумою валюти, на допомогу якому прибув підозрюваний, який і здійснив смертельний наїзд на Вадима Березенського.